Христос Христос воскрес! Воістину воскрес! Отець Василій, будь ласка, надайте коментар для людей, щоб якби люди зрозуміли ну, цю всю ситуацію і конфлікт в соціальних мережах, який і на вас виливається, щоб ви надали людям роз'яснення за українську церкву УПЦ і також українська церква ПЦУ. Чи будете ви, можливо, переходити у ПЦУ, в українську церкву? Чи потрібні на це кошти, щоб туди перейти? Ну, надайте такий, будь ласка, коментар. Що ж, ну, Христос воскрес, по-перше. Воїсти. Вітаю всіх, хто буде переглядати цей сюжет, чи цю запис, моє інтерв'ю. Даю відповідь. Наша релігійна громада, Свято-Троїцька релігійна громада міста Карлик відноситься до Української православної церкви. Ось, Українська православна церква має грамоту про самостійність в управлінні, самокерованість і самостійність в економічному, незалежність в економічному житті. Ось, створена громада ще в далекому 91-му році. Ось, вона створена в лоні Української православної церкви. Ось, з початку мого служіння, з 95-го року, в храмі завжди на всіх богослужіннях лунає молитва за Богомбережну, Богомхранимо українську державу нашу. Ось, і я вважаю, що наша церква достатньо самостійна. Ось, вона не менше самостійна, ніж церква ПЦУ. Ось, тільки що наш керівний центр знаходиться в Росії, і ми стараємося від цього центру, починаючи з 90-го року, від'єднатися. Просили неодноразово про автокефалію, тобто повну абсолютну незалежність. Ось. І це питання розглядається декілька разів, воно розглядалося в Росії, багато разів воно піднімалося в Україні. І сьогодні це питання піднімається. Багато єпархій Української православної церкви звернулися до духовенства єпархії, звернулися до свого керівництва, до керівників єпархії, щоб керівники єпархії, тобто єпископи, зверталися до нашого очільника, блаженнішого митрополита Онуфрія, про термінове скликання собору для вирішення питання повної самостійності і незалежності. Наша незалежність нашої церкви підтверджується на сьогоднішній день, коли почалася війна і майже вся церква припинила згадувати ім'я патріарха Кирила, але потрібно зауважити, що в нашому храмі Карлицькому припинено поминання імені патріарха Кирила ще з 14-го року після анексії Криму, ось яку не засудив патріарх, тобто він став однодумцем загарбника і відповідно ми перестали поминати його у зв'язку з тим, що він не захистився за нас, за нашу державу, за нашу самостійність і не засудив захоплення землі свого брата, як нас називала до недавнього часу Росія. І ми в якійсь мірі могли поділяти, але коли почалося загарбництво, а особливо коли почалася війна, то ми взагалі не називаємо нашого сусіда братом, бо він наш ворог. Він вчинив гріх Каїна, як однозначно сказав наш предстоятель. Ось, і ми розділяємо
біду і горе всього українського народу, підносимо молитви за наших воїнів, щоб вони були мужні, підносимо молитви за нашу владу, щоб вона була мудра і правильно керувала нашою державою, щоб ми всі одностайно, всі українці, кожен на своєму місці, могли перемогти ворога. Тобто ми молимося за нашу державу, за наше військо, от, і відповідно маємо свою позицію, не таку, як має, не таку, яку має керівництво РПЦ, патріарх Кирило і так далі. От ми маємо позицію захисту своєї держави і називаємо ворога ворогом. Ось, і закликаємо весь народ, всіх своїх вірних молитися за перемогу. От, і за те, щоб Бог вразумив того, хто зійшов з розуму, ось, і почав цю страшну війну. Ось, тому стосовно давайте стосовно питання, чи буде церква про перехід. Так. Да, чи буде про перехід у ПЦУ, ну, Українська так. Православна Церква, і чи потрібно на це кошти, щоб перейти? Так як в мене є інсайдерська інформація, що таке потрібно платити кошти, і щоб перейти в ту церкву. Якщо потрібно платити, карличани зберуть кошти. Ну, якщо у вас є така інформація, надайте. Якщо нема, ну, прокоментуйте. Стосовно переходів. Ось, стосовно коштів для переходу, в мене немає ніякої інформації. До мене, ну, якби, не пропонували і не запрошували якусь ціну, тому, в принципі, я не можу відповісти ні да, ні ні на це питання. А стосовно переходів, розумієте, наша громада існує з 91-го року, як я вже сказав, і ми знаходимося в складі чи в лоні Української Православної Церкви, яку віримо, що це Церква Христова, і віримо, що нас тут Бог чує, а перехід, розумієте, це ніби, ну якби, одному чомусь зрадити, а кудись перейти. Тому наші віруючі дуже негативно сприймають поняття переходу. Відректись від одного, а переметнутись в інше. Це, по суті, те саме, якщо б запропонувати комусь із воїнів стати на бік ворога. От це, по суті, для християнина межує зі зрадою Богові. Тому питання треба ставити по-іншому. Треба ставити питання про об'єднання двох церков. Ось, і до прикладання зусиль до того, щоб усунути якісь моменти, які заважають об'єднанню двох наших церков. Ось. Тому, наприклад, для вирішення питання нашої самостійності, якщо нам не надає добровільно Росія чи Руська Православна Церква, бо воно в якійсь мірі взаємозв'язані поняття, ось якщо вона нам не дає добровільно, не дарує повну самостійність, тобто автокефалію, тоді ми звертаємося з листом до предстоятелів древніх церков, до східних патріархів, так їх можна назвати, ось з проханням втрутитись у ці наші проблеми, бо, наприклад, питання підтримки агресії Росією щодо України патріархом Кирилом у всіх викликає велике запитання. Ось ми можемо засуджувати його дії, але священство не може засуджувати самого патріарха, бо священник – це нижня інстанція, а вищу інстанцію має право розглядати дії, вчинки, слова і так далі, позиції, має право розглядати рівна інстанція. Тобто ми звертаємося до сідніх патріархів, щоб він розглянув це питання, щоб вони розглянули це питання і зробили висновок, що, як, якби, ну, дії, слова і вчинки патріарха, чи вони православні, чи вони личать християнину, чи їх потрібно засуджувати і відповідно виносити якийсь вердикт, який допоможе нам здобути відповідно самостійність нашій церкві. Ось коли ми будемо самостійними, ось і ті питання, які ми ставимо ПЦУ, так, ось будуть вирішені, тобто ми вирішуємо свої питання, вони вирішують свої питання, і тоді ми об'єднуємося в єдину православну християнську церкву, ось і стаємо до спільної молитви. А так, на даний час ми поки що молимося окремо, але звертаємося до одного Бога і звертаємося з тими самими проханнями, що ми просимо Бога миру, просимо сили
всьому народу, війську і мудрості нашій владі. Я думаю, що ніхто з цим не буде дискутувати. Я вас зрозумів. Дякую. А скажіть, будь ласка, а раніше церква ж була до Білої церкви, як вона зараз? Бо наша громада підпорядковується керуючому Білоцерківською єпархією, митрополиту Білоцерківському і Богославському Августину. Все, розібрав. Тому що ось в новинах на Київщині парафія разом зі священником перейшли до ПЦУ. Це священник Леонід. Я думаю, ви тут також знаєте цю інформацію. Знаю. Бачинський з Білої церкви так. Раніше звернувся до предстоятеля Православної церкви України Блаженна Епіфанія з проханням прийняти його та усю церкву, громаду до складу ПЦУ. Знаєте ви таку інформацію? Знаю. Я розібрав. Ще тоді одне питання, так як ви сказали, що тільки я вам таке питання задав, ніхто вам такого питання не задавав, от коли у нас церква знаходиться в місті, що нема таблички, вивіски, що яка це сама церква. Ну, щоб просто для людей було зрозуміло, куди людина йде. Зрозуміло, що Бог для всіх один, але ну, щоб було якесь розуміння, от як ви на це дивитесь? Я дивлюсь дуже позитивно, тільки, дуже ну, якби мені хтось до вас це питання задав, що це питання хвилює громадськість, то вивіска була б, ну, якби, оперативно виготовлена і встановлена на фасаді нашого храму, хоча ми взагалі не робимо таємниці із своєї підпорядкованості. Ви не проти, я так кажу. Абсолютно не проти. Ми, Українська Православна Церква, без будь-яких доповнень, зареєстрована в Міністерстві юстиції України, з такою назвою. Ось і ображаємось, коли нас називають з цією додатком МП. Тому що ми дуже давно і дуже сильно хочемо відійти, стати самостійними, ось, але, як я вже оголосив, причини нам поки що не вдалося досягнути цієї мети, але ми продовжуємо боротися. Тому ми Українська Православна Церква, і вивіску я замовлю найближчим часом. Не можу гарантувати, що вона буде там завтра чи післязавтра встановлена, але, скажімо, на протязі місяця в нас вивіска буде влаштована і організована. Ну, це дуже добре. Ну, дякуємо за коментар. Так, дякую і вам, що ви мені дали можливість якби висвітити нашу позицію. Ось, і дуже хочеться, щоб в нас у місті був мир. Ось, щоб ми всі були одностайними, щоб ми разом працювали на перемогу. І, наприклад, я хочу теж долучитися до всіх заходів, але мені чомусь заважають, вважаючи мене москалем, а я заявляю, що я патріот і завжди ним був і ним залишатимуся. Ось тому хай Господь Бог всіх нас примирить, щоб ми були однією силою, яка буде стояти проти спільного для нас ворога. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Дякую! Дякую!